Від 34 до 680 гривень штрафу та відшкодування збитків за кожну виловлену рибину. Водне полювання на зимових ямах може обійтись рибалкам у круглу суму або й більше. У випадку нанесення істотної шкоди рибному господарству передбачається кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, що тягне за собою накладення штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч, а також позбавлення волі або обмеження волі строком до 3 років. Заборона стартує з 1 листопада та триватиме до початку нерестового періоду. Пов'язано це з тим, що холод впливає на поведінку рибних ресурсів. У них знижується активність, майже припиняється споживання їжі, знижується частота серцевих скорочень. Тому в даний період водні біоресурси є дуже вразливими, вони збираються в зграї і йдуть на зимівлю у зимувальні ями. Зимувальна яма – це поглиблення дна рибогосподарського водного об'єкту, в якому скупчується в осінньо-зимовий період риба на зимівлю. В області визначено 32 зимувальні ями, у місті їх всього 3. Саме в місті Хмельницькому, на Хмельницькому водосховищі визначено 2 ями. Це орієнтир, це міст по вулиці Західній Окружній, це верх проти течії та вниз за течією одна яма, і по одній ямі, і одна яма на ставку в мікрорайоні Озерне. З переліком інших зимувальних ям можна ознайомитись на офіційному сайті управління. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».